Баскетбольна команда «Одеса» нарешті перервала свою серію з кількох поразок і здобула перемогу над муніципальним баскетбольним клубом «Миколаїв» 75-66. Задля справедливості зазначу, що миколаївці посідають останній 12-й рядок у турнірній таблиці. Найкращими в складі одеситів були капітан команди Андрій Агафонов – 13 очок та Вінстон Шепард – 10 очок та 11 підбирань. Вирішальною в грі стала 4-10 хвилинка, яку господарі виграли 20-16. Перемога не сильно вплинула на турнірні перспективи підопічних Олега Юшкіна. Вони як були десятими, так і залишилися. До плей-офф Суперліги виходять 8 найкращих команд. Нагадаю, що Южницький Хімік цього тижня не грає через спалах ковіду у команді. Поздравляю наших болельщиков, поздравляю всех, кто за нас переживал, верил, несмотря на 7 поражений до этой игры. Конечно, где-то психологически было непросто, но я очень благодарен ребятам за самоотдачу, в первую очередь из-за работы в защите, из-за самоотдачи удалось сегодня достичь положительного результата.